нами на связи боец 93-й бригады «Холодный Яр» Андрей Бабичев. Андрей — автор телеграм-канала «Мотолайф», в котором показывает будни бойцов вооруженных сил Украины, рассказывает про ход боевых действий, технику и оружие, которые используют сейчас украинские военные. Андрей, здравствуйте. Добрый день. Андрей, расскажите, пожалуйста, о общем положении дел в Бахмуте. Что вам известно, что там изменилось сейчас? Ну, якщо розповідати, що в Бахмуті дуже важко, це не про що не сказати, бо там саме пекло, бо дуже щільно веде вогонь противник з артилерії, ракетами, стрілецькі бої постійно. Ворог позавчора перейшов за залізничну колію і вже десь метрів 200-300 за залізничною колією ворог пройшов і там спробує закріпитись. Закріпитись у нього там не виходить, бо щільно працює наша артилерія. Вони завжди проходять уночі. То що можу сказати, цієї ночі вони питались дуже великими групами заходити на відрізок, там де наш дивізіон відповідає за цей відрізок. То хочу сказати, ми гарно відпрацювали. Одну групу 20 чоловік повністю знищили, одну групу 12 чоловік повністю знищили. І це я не рахую, де там по 3-4 чоловіка ще ходили. От все було знищено. То вчора ми просто не дали піти ворогу і закріпитись там. То, що прямо зараз коїться у Бахмуті, то ворог який дійшов до якихось домівок, то ми зараз розбиваємо просто їх у цих домівках. Сьогодні вже 4 дома, там де зайшли ці орки, то повністю вони знищені, ніхто навіть поранені, ніхто від тіля вже не виходив. То з нашої сторони саме артилерія не дає піхоті ворога дойти до нашої піхоти. Я правильно понимаю, да, что вот оккупанты ночью пытаются занимать новые рубежи? Так, вночі вони йдуть дуже багато. Деякі, які навчені, вони йдуть там по 5 чоловік. А так ми вчора бачили, що вони просто колонами йшли гуськом. І дуже гарна ціль в тепловізорі. Ми все бачимо з квадрокоптерів і засікаємо, і відпрацьовуємо. Крім артилерії, ще у нас працює піхота з АГС і дуже вправно всіх знищили. Андрей, так понимаю, кроме городских боев в Бахмуте, Россия пытается и перерезать вот эти вот пути сообщения, благодаря которым держится украинская группировка в городе. Что касается вот этих путей сообщения, сколько сейчас существует возможность попасть туда и оттуда, завести боеприпасы, вывести раненых, ну и насколько это безопасно? Ну, вже кілька днів у нас код красний на шляхах, які до Бахмута, це який йде через Іванівське і через Хромово, 2 траси. Ну, через Хромово воно прострілювалось вже пару місяців, бо ворог там знаходиться десь 600 метрів від дороги. А там, де Іванівське, от пару днів, ворог зараз знаходиться десь кілометр, може 800 метрів, і є загроза ураження птуром. То зараз дуже обережно під прикриттям провозять все-таки боєприпаси і роблять евакуацію поранених. Є і інші дороги, про які я не буду розповідати, але є можливість забезпечувати війська, які знаходяться у самому місті. Я так понимаю, мы говорим сейчас не только, да, о дорогах таких официальных, можно и по полю, грубо говоря, ехать, если оно подсохло немножко, да? Ну, враховуючи, що у нас дощі йдуть, вже другий день дощі, все розкисло, грязюка, то по полю ніяк не вийде поїхати. Навіть гусенична техніка, вона може там застрягнути. Андрей, а теоретически есть возможность украинской группировки в случае действительно, угрозы окружения, угрозы того, что захлопнется вот это вот кольцо, да, вот эти вот трассы, и будут продолжаться идти дожди, и по полю вывести технику будет невозможно, быстро вывести эту группировку. Теоретически вы такие сценарии прорабатываете, они рассматриваются?
Сценарії різноманітні прорабатують це командування. Ну те, що я бачу, то ніхто нікуди не збирається відходити, і немає ніяких предпосилок, що кільце захлопнеться. Дуже сильно стоїть оборона по краям Бахмута. Наша артилерія працює, тобто ніяких предпосилок немає оточення. Мы только что вот показывали видео, которое стало очень популярным, одного боя, снятое с налобной камеры военного. Этот бой идет, как сообщается, на подступах к путям сообщения с Бахмутом. Ведут его подразделения «Волки» и «Да Винчи». Можете прокомментировать видео этого боя? Оно так выглядит достаточно странно. По нему видно, что вот российские военные или наемники, непонятно кто там, пытается штурмовать позиции ВСУ, они просто в полный рост идут через поле, пытаются штурмовать, попадают под собственный артиллерийский огонь. Как вы это прокомментируете? Ну вот эти вот кадры, зачем так воевать, насколько это эффективно, зачем они это делают? Розумієте, коментувати чийсь бій може тільки той, хто був в цьому бою. То треба питати тих хлопців, які саме були в цьому бою. Я лише можу сказати, що ці хлопці, вони герої. Великий респект командиру підрозділу, який згуртував цих хлопців і казав, що треба робити. Бо коли йде щільний вогонь, і коли ви бачите супротивника 10 метрів від окопу, то ви не представляєте, який адреналін, який мандраж, який страх у кожного бійця. І це дуже важливо перебороти все і робити свою працю. А те, що вони йдуть повний ріст, це їх так навчали, і їм так кажуть, хай вони так ідуть, нам легше буде їх косити. А что вообще за военные пытаются штурмовать позиции ВСУ? Это вагнеровцы, это десантники, это мобилизованные. Вы можете об этом как-то судить, говорить? Профессиональные они или не очень? Ви розумієте, що вже війна йде дуже давно, і ворог, він вчиться, він вже знає нашу тактику, він прилаштовується до рельєфу місцевості, і він з кожним днем становиться, як можна сказати, краще у військовій підготовці. І там є і мобілізованих пускають, допустим, тактика, мобілізовані беруть боєкомплекти і там, допустим, 3 чоловіка і несуть на точку у якийсь. Якщо їм пощастило і вони донесли туди боєкомплект, далі вже видвигаються вагнерівці. Вони йдуть на легкі і доходять туди. Після того, як вони там облаштувались, тоді вже можуть на допомогу ще к ним прийти десантники. І от такими хвилями вони заходять, а потім вже розподіляють, хто куди йде, хто відповідає за шквальний вогонь, хто за просування. Тобто я гадаю, що там вже такі навчені всі солдати, і не треба нехтувати їхньою підготовкою. Если можно, пару слов скажите о том, что происходит сейчас в Часовом Яре и в Константиновке. Там бои идут уже за подступах к Константиновке, да, там вот такое вот плечо оккупантов, оно туда продвинулось. Ну, если смотреть на карту Deep State, в частности. Ну, я б не сказав, що там бої саме... Пропадает связь у нас с Андреем Бабичевым, бойцом 93-й бригады «Холодный Яр» и автором YouTube-канала MotoLife. Мы сейчас пытаемся восстановить эту связь, чтобы задать ему еще пару вопросов. Обсуждали мы вот ситуацию сейчас в Бахмуте и на его окрестностях. По его словам, идут там сейчас ожесточенные бои, и вот натиск оккупантов только усиливается. В основном оккупанты предпринимают ночные атаки и пытаются занять новые рубежи. Ну, вооруженные силы Украины вот применяют мобильную оборону, отходят от позиции, ну а потом занимают накрывают артиллерийским огнем те позиции, которые оккупанты пытаются занять. Ну, все-таки, несмотря на вот такую вот тактику, есть сейчас продвижение все-таки у российской армии в центре Бахмута. Они перешли вот уже железную дорогу, главные железнодорожные пути в городе, которые были одним из таких мощнейших рубежей обороны вооруженных сил Украины, пытаются там сейчас закрепиться. Андрей, вроде восстановили связь с вами. Про Часов Яр и Константиновку, пожалуйста.
До Константинівки я б не сказав, що там під Константинівкою йдуть якісь бої. До Константинівки їм ще дуже далеко. Там стримується ворог, але ворог прострілює і на Константинівку запускає ракети, і більше всього достається зараз Часному Яру, бо це такий форпост, він на висоті, і це стратегічна висота, з якою ми прострілюємо Бахмут. Там і артилерія, і все, тобто всі знають, і вони зараз більше всього обстрілюють Часів Яр. Отака обстановка. Ну и вы в своих видео на YouTube-канале Мотолайф показываете разнообразную технику, которая участвует сейчас в боях, в том числе и западную. Можете так в двух словах сказать, как показывает себя эта западная техника, артиллерия, стрелковое оружие, которых много, я так понимаю, сейчас уже относительно на вооружении вооруженных сил Украины, в частности и в Бахмуте. Выдерживает ли она эту нагрузку? Ну, що касається артилерії, у нас наш дивізіон, він воює радянською технікою, то у нас немає заграничної, щоб розповісти. А так дуже багато з артилерії, це 3-7, там 105 калібри і 120, і американські, різні. Дуже гарно себе зарекомендували АГС, це автоматичний гранатомет, як американський, так і німецький. Він дуже зараз вручає піхоту, бо влучно б'є, і у нього достатньо гарна ефективність. Ще стикаюся з хамерами, які зараз видають для піхоти, бо зараз Бахмут проїжджати можна тільки на броньованій техніці, то броня витримує різні уламки, і хамер не пробивається. І коли колеса посічені уламками, вони повністю спущені, але автівка повністю робить те, щоб завершити завдання. Тобто він доїжджає і туди обратно повністю без колес, і дуже така гарна техніка, то все гарно. Ну, это Хамви, да, вот эти так называемые военные Хамви. Да. Андрей, спасибо вам большое, что были с нами. Андрей Бабичев был вместе в эфире радио Донбасс Реалии, боец 93-й бригады «Холодный Яр» и автор YouTube-канала Мото Лайф. Я вот ошибочно сказал, что это телеграм-канал. Смотрите, подписывайтесь на Андрея в YouTube. Там интересные материалы вы сможете найти. Ось такі новини на 20 квітня. Що у нас по Бахмуту, ну, розширене таке інтерв'ю, мені сподобалось, хочу вам сказати. Я ще хочу сказати про те, що я розповідав, як вночі проходить ворог, то я записав, як це все було, деякі кадри я в окремому відео вам покажу, щоб ви бачили, як все-таки працює артилерія 93-ї бригади, і саме подивитись ці ночні кадри, як ми по ним працювали. Ну, а ми продовжуємо боронити нашу країну, і ми переможемо, бо вони переможні. Слава Україні, слава ЗСУ, а Путін – гандон.